Всім привіт! З вами Наталія, канал NK Modern, і ми продовжуємо чи починаємо мої вишивальні будні. Такий в мене ранок задався. Я збирала бісер. Я вже потім, коли почала розсипати, я зрозуміла, яка логіка була тут по 3 по 3. Тому тут підбір майже дуже легкий мав би бути. Але я там вирішила дещо поумнічати. І я розумію, що тут я сірий, він повинен бути доволі темний. І на картинці також. Щось вони майже зливаються, якщо бачите тут. Не знайшла я потрібного мені кольору, і тут з темною серединкою, думаю, буде видно. І як ви бачите, я вербичку вже як добила тут маленький участок, тут буде блакитне. От. Я розумію, що то помилка була моя. Зараз буду пересипати і шукати, чим вже замінити, тому що нема потрібного кольору, номеру. Треба взяти щось темненьке, тому що сірого буде багато. Не можу вам показати на схемі, тому що чомусь обкладинку я вже кудись поділа. Але давайте таким чином покажу, що ось вербичка, і ось ще там у нас буде в напасці. Коротше кажучи, небагато, але треба, щоб все відрізнялося. А в мене, його видно, що тут два кольори, якщо піднести. Бачите, воно одно трошки блакитніше, а друге трошки темніше. І нібито мені і здається, що непогано. Коротше, я подивлюся, які можуть бути варіанти, і спробую все ж таки їх реалізувати. Тому так, основну часть десятки, тут я нічого не пропустила, я просто вирішила, що мені так краще, щоб вони ось лягли поряд. Тому я майже, як то кажуть, спеціально це зробила. І розпочала, ви бачите, я хотіла тут розпочати, ще десь розпочати. Розпочала максимально нестандартно. Ось тут вже буде там тюльпан з вербою. Я не знаю, чому я вирішила, але ви знаєте, я не пожаліла, що я розпочала звідси. А ще ви, мабуть, для вас буде казатися, що як то так, але це відшита у мене 2 нитки. Ось, і вона скінчилась. Тому я вже не розпочинаю 3-ю, тому що я коли зараз почала працювати з цим елементом, в принципі, з паскою, так, я зрозуміла, що зараз мені потрібна ідеальна тиша. Тут ще у когось там чи гості, чи друзі, якась сходка тут во дворі. І люди між собою спілкуються. Я не послуховуюсь, вони ж англійською, звісно, розмовляють. Хоча може бути іспанська будь-яка. Тому я вирішила, що посидю я тихенечко, поки ж кажу, зібрала бісер, розсипала, зробила. Я ще вранку почала там деякі номери собі розбирати. Ті 20 хвилин, в мене навіть не було 20 хвилин, було там хвилин 10. І я вирішила, що мені так буде, як то кажуть, зручніше. Дуже багато справ, ніяк не вийду в стан, коли я сьогодні знову не була в спортзалі, але, роблю потрохи, там по одній справі за день, але щось я така сьогодні після роботи прийшла. А після роботи треба було в банк заїхати, там було завдання від чоловіка. Донька вже зі школи прийшла сама, і я якась така прийшла, і хоч мене вижимай. Якась така, ніяка. Тому на сьогоднішній день я задоволена, що я розпочала. І, звісно, якщо будуть такі просування, то це на цей рік вона готова не буде. У мене ще там
Дуже багато дерева від Бісерарт лежить. Тут вони були дуже щедрі. І в мене реально там і ялинка є велика, і, ну, крім іграшок, звичайно, в мене ще є віночки на 3 сезони. Коротше, я багата жінка. На таку продукцію від Бісер Арт, тому в мене вишивати, не перевишивати. Бісера достатньо також. От щось, бачите, якась, ну нічого. Зараз покрутимо рулетку, подивимось, що буде наступне, а там я вже вирішу, що я буду сьогодні ввечері робити. Включити таким чином, що трошки буду рукою підтримувати, бо люстра мене, ну, не надихає. Так, крутимо. Та-дам! Хто скучив за квітами, то і я. Це у нас дизайн від Химери, герань. Я її купувала на сайті Катрусіних рукоділок, якщо що. А зараз я вже купу раз бачила її у доступі відкритому, що зазвичай мене не дуже радує. Але я її відшиваю з великою насолодою. Така краса відшита. Так, тут навіть у мене, бачите, такі плямки, що я відшивала. Насправді, якщо побачити, подивитися в масштабі, то тут, ну, ні о чому. Не знаю чому. Киця в мене захотіла полакати, якщо що. Тому по відсоткам тут відшито 0,49%, і за 4 рази, скільки я брала до рук, так реально було по 100 хрестиків. Та-дам! Ну, нічого. Можливо, коли-небудь розгон візьму. Зараз, ну, я реально майже всі процеси повернула, не всі. До рулетки ще декілька розпочатих у мене лежать, і декілька стартів, які я планую розпочати, ще також лежать окремо, і я вам ще на рулетки їх не показала. Тому, ну, як є. Схема велика, 121 тисяча, тому, ну, якби, проценти тут, щоб 1% був, треба доволі багато відшити. Дуже багато блендів. Я вишиваю зараз на самих великих п'яльцях Нурге. От номер я чомусь не бачу. Мабуть, він номер 4. Ось, хочу собі придбати ще п'яльця Нурге, тому що я стикнулася з такою проблемою, що не в усі п'яльця в мене хочуть тут тож Монако залазити чи ще щось. От, а ще, мабуть, якщо придивитися, то, мабуть, отут у мене верх. Ну, давайте. Тут теж дурна ідея була. От зараз я от дивлюсь, і я зовсім не розумію. Ну, коли я сідаю, нібито я починаю. Да, оце низ. Ну, з першого вам. Я тут, бачите, магнит повісила, щоб було бачно, де тут верх. Я хотіла кріпити до станка, але вже з тими станками я просто ж кажу, кладу на цей столик, він, бачите, який. І, в принципі, мені достатньо. От. Що ще хотіла сказати? Та, в принципі, нічого тут казати. Дуже погана була ідея розпочинати з центру. Робити рестарт не буду, тому що, ну, не вважаю, що це дуже гарна ідея. А ще я розпочала на 16-й Аїді. Хочу розміри. Як завжди. Це буде 55,5 сантиметрів. Ну, нібито не так уж і велико, але, здається, величезною роботою. 16-та це Аїда українська. Ну, сподіваюсь, що щось піде, тому що аленький цвіточок, так, у нас центральна квітка такого алого кольору, вона ярка, і потім буде фон. А тут, ну, зовсім навпаки, ну, як є вже. Розпочала, так розпочала. Подивимось, що в мене вийде, і що-небудь вийде, тому що в мене на завтра плані ще крутіше, ніж на сьогодні. Але я сьогодні просто втомлена, нічого не хочу робити. А
Ну, будуть 100 хрестиків, ну, значить, от така це робота, де тільки по 100 хрестиків просування. А ви через секунду побачите, що ж по ітогу тут вийшлось. Коротше кажучи, прибавилось у мене нормально так хрестиків. Я навіть, бачите, трошки зелененьким повишивала. Не скажу, щоб воно так стало яскравіше, але ну, відніше, як мінімум, точно. Ну, як на мене, так, то було тільки сіре, таке незрозуміло до ока, а зараз, ну, така гарна, пригарна краса. Звісно, хотілося б вишити більше. Ну, я навіть нічого такого не хочу казати, що ой-ой-ой, як так, але ж, ну, вже вичито 203 хрестика. Ну, поки це такий самий гарний результат по кількості. Вдвічі більше, ніж я планувала зранку, чому я також рада. Відшито 808 хрестиків, красива цифра. 0,65% також красива цифра. Навіть 1% нема. Велика картина, 122 тисячі. Так, ну, вже вишиваю, як є. По 200 хрестиків, то нескінченно вона буде. Але я сподіваюся, що рано чи пізно робота буде просуватися трошки швидше. Тому що зараз, коли я ходжу на роботу, я також розумію, що я бачу, як в мене в роботі також рухається все. Ну, я хотіла вам показати. Ну. Зараз ту частину, яку я вишиваю. Так, трим. Ну, от бачите, трошки зелененько. Воно нереально сіре. От. І коли я вже цю частину відшию, там дуже багато буде, тут, мабуть, навіть тільки, от, бачите, чорним кольором, де буде дуже сумно. Але до того ще дойти треба, тому от відшиваю. І наскільки я пам'ятаю, тут також, бачите, є кольорові такі речі, можна сказати, одним кольором. Тут, наприклад, декілька, от, наприклад, оця. Не дуже зрозуміли одиночки, ну, така рожева, і тут трошки рожева. Ну, подивимось, що воно буде. Можливо, я все ж таки заміню на чи беж, чи якийсь такий колір. Треба навіть подивитися, що воно таке. Угу, ось воно. То блензо. Тут нафіг, о, вибачайте, з якою вирогідністю воно тут буде. Навіщо воно? Ну, подивимось. Я ж кажу, треба придивлятися інколи, ну, як я так думаю, а як насправді, то вже побачимо. Тому що я сподіваюся, що отут вона є, отут їх багато, наприклад. Ну, можливо, дотягнусь. Ну, все ж таки так, треба трошки, потрошки, і, можливо, я ж кажу, хоча б там ті ж 200-300 хрестиків будуть приплюсовуватися, потім просто скорость прийде з досвідом. От. Тому задоволена я дуже. Ну, мені все одно вона подобається, нічого я поганого в цьому не бачу. Так, я зрозуміла, що маленькі, я бачила роботу, дівчата відшивають акварельні, вони якось не, ну, в мене не з'являється бажання їх відшивати, а ось тут, ну, це мені дуже до вподоби. Така картинка. Бачите, в мене навіть тут така дуже схожа по кольорам картинка є. Ну, вона поки єдина. Що ж, на цьому все. Відкладаємо мої 200 крестиків. Йоху, це радість. Так, майже таке, як 2% було б. Але, я ж кажу, не сьогодні. Кручу рулетку. В кадрі моя чудова лампа. І там. Я прям радію тому, як в мене випадають одна за одним роботи. Я коли збирала бісер, я дуже хотіла щось бісерне, і чомусь я стала
для себе думаю, ну де ж мій струмок? Хоча він єдиний, так тут, мабуть, вже з бісерних робот, який залишився на рулетці. Але мені дуже хотілося, щоб він зараз, ну, в найближчий час з'явився. І він з'явився. Так, трошки не все влазить. Ну, це очевидно, тому що цей струмок великий. До цього ви бачили прев'ю. Він називається сюжет «Чарівний струмок» від чарівної барвистої вишиванки ТП-021. Вони там продають як наборами, не тільки. У нас ще що у кішки почався нічний тигедин. Але треба встигнути, поки вона там свої діла шумить, там ще щось з тунелем грається. Схеми нема, звісно, бо тут же по нанесеній схемі я вишиваю. Я навіть не знаю, скільки рядків я відшиваю. По кількості, вибачайте, рядків я все знаю. Я дошила вже доверху, бачите, трошки довела, але ж кажу, що воно щось у мене так стягує. Ну, я не пам'ятаю, що попередні роботи такі були. У мене від барвистої вишиванки тільки ця робота, тому я сподіваюся, що я вишию, а потім вже, мабуть, і купляти не буду. Ви знаєте, в мене в цьому плані я якось накупила, коли їхала до Канади, ще дуже багато схем, і вони пречудові виходили. І зараз я мало, звісно, дивлюся, хоча дівчата купляють, її розробки є. Але я ось, знаєте, якось. Мені тоді, що я купила, мені майже все подобається. Я перебирала вже неодноразово, декілька речей я все ж таки вирішила для себе, що не буду вишивати, але не багато, порівняно з кількістю, яка мені подобається. Є декілька, що я така, навіщо я купила там з фоном чи без фону. Там, де, знаєте, фон зашивається в один колір чи ще якось. Але, я ж кажу, то такі рідкі винятки, коли я от разів 5 вже перебирала, так, я така, свої схеми, і, мабуть, 5 схем я десь і кинула у сміття, тому що, зовсім ні. На цьому, а в мене їх, там, мені здається, сотня, а то і 2. Тому таке. Не знаю, коли сяду відшивати, зараз або вже завтра. Тому трошки, я ж кажу, рулетка стала вечірня, але нічого такого. Я весь час знімаю при такому освітленні, тому в цілому мені дуже подобається, що я бачу. Не скажу, що прям 100% мені подобаються кольори, але я точно знаю, що якщо я відшию повністю, мені буде подобатися це гораздо більше. Тому, так, атлас м'якенький відшивається порівняно з попередньою схемою від ВДВ, то, звичайно, м'яко, гарно і прекрасно. Полі я вам показала трошки більше, у нас стол шатається, вибачте, не стоїть воно, хоча нібито і ровне, але яке. А мені ж треба руками. Бісер, це вже моє задоволення тактильне, так, я дуже люблю його. Я прямо вам показую, наскільки мені це все подобається. Все, розповіла, тепер планую вишивати. Ви через секунду побачите. Всім привіт! Сьогодні в мене 18 лютого, неділя. Слухаючи дівчата, зрозуміло, що то непогана ідея називати який сьогодні день, бо по-іншому якось не так. І для монтажа відео це також гарна ідея. Тому я вам показую свій відшив. Цей кут, знову мене просто шокує тим, як його перекошує. Вирівняти, я сподіваюся, вже коли я його відшию, вирівняю потім, тому що, праскою пройтись, мені здається, то ідея така собі. Або, можливо, вже коли робота буде закінчена. Чесно кажучи, я, мабуть, себе трошки вимотала, і ця робота в мене
декілька днів не відшивала зовсім, а потім я вже, як то кажуть, силою волі взяла її до роботи. Я навіть не знаю, скільки по факту відшити вам. Це явно видно, просто видно, тому що попередній кадр був до. От, і просувається потрохи. Я не знаю чому. Ну, якось реально нема настрою. Я зняла відео з моїми оформленими роботами, які в мене приїхали, і 2 були, ну, тут вони живуть, як то кажуть. Але навіть бажання монтувати нема, тому що другий день поряд іде дощ. А ще я сьогодні зранку, вчора була з дівчатами гуляла. Сьогодні я зранку поїхала до церкви української. І якось, знаєте, мабуть, після довгого сидіння і майже спілкування лише з родиною, там за винятком декількох людей, інколи, деколи, і з вами, звісно, спілкування. І я зняла ці відео і розумію, що я виснажена. Я дуже залежна від сонця, це просто жах. Коли а зараз чомусь у нас саме така погода, що дуже великий час я не бачу сонця, все, я потухла. Ось, тому просування ті, які є, і за ці декілька днів було б змінити, в принципі, цю роботу, цей процес на інше, але цього не сталося, сьогодні неділя. Ну, тому, як то кажуть, завершимо ми цим процесом неділю. Зараз я ще покажу совуню, потім покрутимо рулетку і побачимо, що я вже буду з понеділка вишивати. Ну, як то кажуть, таке також трапляється. Зрозуміло, я зараз розумію, що мені треба сідати за навчання, в мене вже там листик красним, червоним горить, що треба на нього відповісти, а я така, мене чоловік каже, що я дотягнувся, мене відчислять, хоча я до цього дуже-дуже хотіла швидко розпочати. Ну, як є, реально. То у мене не було ні роботи, ні навчання. Ну, навчання було англійська мова, але воно таке лайтове було. І я майже ні на які заходи не ходила. А зараз, ну, як зазвичай в моєму житті, мабуть, у вас також у багатьох такого траплялося, що з'явилось одне, друге, третє. І щоб ви розуміли, на наступний тиждень в мене вже дуже багато заплановано заходів. І я ось на цьому тижні у п'ятницю зранку з подругою пішла на прогулянку. Увечері я була вже вдома. В суботу я пішла на гулянки з дівчатами. Якщо там я шортс виставила, ми попали у греческий ресторан, там дуже така атмосфера була причудова, весела. Потім зранку в українську церкву. Тобто дуже різноманітне, дуже емоційно все. Ну, мабуть, це також гарно, життя триває, не зважаючи ні на що. Тому що якщо, не ігнорувати внутрішній стан, то реально можна впасти у глибоку депресію, і щось мені вже більш сумно від кількості років з стану війни з Україною і не тільки. Я дуже хочу наладити життя ради свого майбутнього та дитини. Тому потрошки хочу повертатися до нормального життя, до емоціонального життя, до інтелектуального життя, навчання і не тільки. Коротше кажучи, подивимося, що з цього вийде. А зараз показую вам совуню. Бачите, криво-косо, нічого я з цим не можу зробити. І, зазвичай, то, хочеться, щоб воно було рівнесеньке. Я ж кажу, прасувати, поки вишиваю, я не буду. Тому що
Треба вже, коли буде цілком відшити, тоді я вже буду придавати форму, щоб вигляд був чудовий. Бачите, тягну, а потім я коли відшиваю, воно тільки гірше становиться. От, просування мені дуже подобається. Я зрозуміла, що у мене не так з сезонністю, у мене її майже немає. Виключення зараз, але якщо подивитися на вулицю, навіть у мене в хаті листочок жовтий з-під дуба нашого, у нас специфічні дуби, кстати, я, мабуть, його зараз вам покажу. Я зовсім забулася, що в мене ж є тут, донька колись мені принесла 3 горішка для Золушки, так? Це отаке листячка, це також дуб, щоб ви розуміли, тільки в різних місцях то більший, а тут коротший. От оце маленьке, це зараз вони ж такі жовті. І от бачите, гілочка, це реально жолоді. Просто тут, трошки інший, але бачите, в наших дубів отаке, майже його не видно, щоб вони розкручені були. І зараз оце таке листя в нас сипеться, реально багато. Я вчора кудись виїжджала, у мене доволі довго не було, я вже не пам'ятаю, де я була, то там, то тут. І коли я приїхала, а йшов дощик, і я зрозуміла, що моє паркомісце засипано такими листочками. Це, мабуть, я якраз принесла на взутті, але, бачите, він абсолютно чистий. Там, може, трошки щось припилено, притрушено. Це якраз той момент, коли у нас осінь. Ось, тому, коли люди вишивають там зиму чи ще щось, бачите, отак можна закласти, як рідненьке. От, у нас, я пам'ятаю, прошлий рік попередній, він був, мені здається, що вже доби починали цвести. Але ні, у нас зараз реальна осінь, і киця наша, реально мерзне. Та й ми самі також, у мене куртка ось така, вже вся в катишках, але ходимо так вдома, вже опалення працює досі. 3-й місяць у нас холодно. У нас днем ще, інколи на тижні буває тепло, але шорти я з листопада, я не пам'ятаю, щоб я ходила в шортах навіть по коліно. От. Хоча, мабуть, то було б непогано, але, я ж кажу, зараз джинси і кросівки у мене на ногах. Донька навіть, десь ми були, побачила, що такі теплі, дуже теплі ботинки, вона навіть їх носить до школи і таке. Тому у нас осінь і це сезонний відшив. Ось, смішно, але як є. Я вже, як ви бачите, відшила лапки, вже почала совуню. Вона непогано виглядає, як на мене. Зараз я дивлюсь, куди я заникала. Як завжди, вже не буду доставати, я навіть не знаю, мабуть, склала, тому що я робила відео на дивані обличчям до вас. І, коротше кажучи, от це в мене стіло з-під планшета, бачите, вже лапки. Ось, і, нібито тикви, ця так зовсім відшита. Тут ще трішки залишилось. Да, вберу. От, і, просувається, чому ні. Тому, можливо, ще тиждень-другий я її таки завершу. Не знаю, ніяк не можу я від себе відігнати думку, що нібито навіщо, нібито для чого. Знаєте, нема в мене внутрішнього почуття, що це я роблю просто для того, чому мені це подобається. Я потрохи собі дозволяю такі, як то кажуть, дитячі шалості. Так, у мене ось оці коти, так, якісь магнитики. Але це в мене усугубилося, я так розумію, після того, як прошлого року чоловік хворів, і я реально не могла там ні долара кудись витратити зайве. І я витрачала, звісно, я і сережки купляла, і ще щось, але все було з такою дуже практичною, знаєте, думкою.
І зараз я розумію, що я ніби скута цим. Не знаю чому. Я сподіваюся, що, як то кажуть, життя налагодиться і все буде поступово. Я ще ж кажу, я реально мені спочатку ЛНР, потім просто міграція, потім повномасштабна, потім хвороба чоловіка. І я реально собі розумію, що я не дозволяю емоціям рухатися не в одну сторону, нібито розстраюватися, злитися чи ще щось. І не дозволяю собі емоційні стани. І, звісно, на проти сторону це просто кайфувати, там, сміятися, насолоджуватись життям. У мене лише були танці у спортзалі. Так, і я ж кажу, щось мені треба робити з цим. І так, повертаємось до рулетки. Зробила, нібито з найменшим ефектом присутності, тому що, бачите, люстра як була, так і є. Вибачайте, це для мене найкраще і єдине поки місце, де нормально можна робити мені зйомку. З учетом усіх вхідних і вихідних даних, тому відключена вже савуня, як ви бачите, все крутимо рулетку. Парочка. Вона мені дуже подобається. Я сподівалася її, звісно, відшити до Дня Валентина, але ж ні. Я відшиваю цю роботу по китайському набору. Вона на білій канві. Було в мене бажання на рівномірці, але ж я кажу, я чекаю на відшиття у тих полухрестиків, і щось мені здається, що я не дочекаюсь з того приводу, що я вже хаєт не витримала і розмістила на рулетці. І робота повинна ось закінчуватися вже. Низ я вже вивела, як ви бачите. Тому в мене ось тут вона повинна закінчуватися. Щось вона у кадр не влазить. І, звісно, що, в принципі, непогано. Воно, як і на прев'ю, перенабір мені донька зробила, так і те, що у мене виходить, воно таке трошки рябкувате. Я ось, коли сьогодні роздивлялась свої попередні роботи, мені у такий стиль чомусь дуже подобається. Коли є дуже логічні перехіди кольорів, але воно все одно якось пестрить. Нема того ж бекстечу, ще чогось. Воно, я не знаю, можливо, є якесь направлення в такому стилі, є якась назва професійна. Можливо, я не художник, не артист, так? Я лише людина, яка хоче малювати, але таланту немає, тому я для себе обрала той варіант, котрий для мене найближчий. Це, звісно, ось таким чином робити все. Тому так. Відшито тут 69%, майже 70%. Відшивала я, бачите, вже 12 днів. Останній раз я брала, в принципі, це можна сказати один раз, тому що в мене була практика ввечері розпочати, зранку продовжити. Не знаю, як цього разу буде. І, в принципі, в мене вже по ниткам, я вже не пам'ятаю, щось там вийшло, мабуть. Давайте подивимося. Так, у мене декілька кольорів вже вийшло. Я так настроюю, щоб, бачите, 27 кольорів – це багато, як на мене. Але тут нема блендів, він такий доволі простий. І на залишку, пойдемо, побачимо. То нормально, на залишку 2172. З одного боку, його фінішувати то не є проблема. У мене є нібито в відсотках відшити більше процеси, але по кількості 2000, мабуть, тут найменша кількість. Я не знаю, тому що я ще додам півхрест. Ось.
І, можливо, щось зміниться, тому що тут буде півхрест. Я дуже хочу закрити і подивитися, як воно реально буде виглядати. Ну, точно я хочу на кінці вже це зробити. Ну, подивимось, тому що, я ж кажу, мені якось є моменти, коли я ж кажу, я насолоджуюсь цим моментом. Насправді подобається. От, ну, це навіть гарно, я сподіваюся, тому що коли навіть от бісер зараз чомусь я відшиваю, і кожного разу в мене якісь сумніви. Я розумію, що бісер, мабуть, в такому стані, як я зараз, непогано було б відшивати щось реально фантазійне, тому що совуня це все ж таки з натяком на натуральні гарбузики, на натуральну сову, так? Більш все ж таки хочеться чогось фантазійного, реально. Але ж, і зараз як є, тому подивимося, що з цього можна буде зробити. І, можливо, я щось нафантазую, як то кажуть, потім. От. Зараз я вам хочу сказати до побачення. Побачимося у наступних моїх відео. З вами була Наталія НК Modern. Я дуже хочу вам побажати мирного неба, спокійних ночей, гарного життя, тому що кожен день він неповторний повинен бути, ми не можемо, гроші ми можемо заробити, а здоров'я, яке ми втрачаємо, або життя, час, який ми повернути, на жаль, не можемо. Тому я вам бажаю всього гарного, натхнення і миру. Всім пока!